Вітаємо глядачів політека онлайн каналу без цензури. І сьогодні на в гостях політтехнолог Катерина Ударченко. Катерина доброго дня добродня. Україна не встигла оговтатися після президентської кампанії, як уже повністю занурилася у парламентську. Давайте поговоримо про особливості цієї парламентської виборчої кампанії: тенденці, тенденції, фішки особливості. Ну, конфігурація кампанії зрозуміла, тому що в кожного президента, який обирається, ну так само було до речі, в Петра Олексійовича є ну, певний медовий місяць, так званий, да, тобто це ті перші місяці. Коли ну по суті майже будь-які дії сприймаються виборцями добре, да? і якраз у ці місяці найкращі для непопулярних рішень. Пам'ятаєте, Саакашвілі, який мав ну, свого часу досить системну політичну команду, вони якраз в перші от періоди, в перші місяці, проводили найбільш непопулярні рішення і тому зберегли на певний період да, підтримку суспільства. Потім ми історію це знаємо, що для Грузії завершилася це не дуже позитивно, але тим паче хороший приклад і хороша аргументація, чому власне вибори призначили саме в літній період і в період, поки довіра до Зеленського ну є досить високою. Да? Тому Зеленський і його колектив Слуга народу орієнтуються безумовно на таку логічну матрицю в свідомості виборця, яка пов'язана з ми дали президенту квоту довіри. Відповідно, у нього зараз немає інструментів для змін, особливо те, що стосується тарифної політики, да, ну, тобто питання, які більше стосуються кабінету міністрів. І відповідно надамо йому раду в раді велика фракція може мати профільних, профільні комітети і комітетів, а також може призначати профільних міністрів. І це буде аргументом голосування за. Список слуги народу і за мажоритарників слуги народу. А, якщо говорити про а, інші політичні сили, то для них ця кампанія складна. Чому? По перше, пройшовши не досить успішно президентські вибори, складно працювати з донорами будь-якого рівня, ну особливо з регіональними людьми, які вкладали ті або інші кошти в кампанію для продовження цих відносин. Адже часто донори, особливо середнього рівня, це ті, хто вкладали ну там сто тисяч доларів в президентську кампанію, ну мають питання щодо своїх гарантій, да, тобто вони хочуть або місця в списку, що ну насправді з нинішніми не досить демонстрю демократичними відносинами у більшості партій майже неможливо, де да? заходять туди ті, хто ну, ближче до лідера. Зазвичай на жаль, так виходить. Мажоритарні округи не всі ну, є вигідними, тому знову ж таки це є продукт дискусій. І тому не переможцям тут складніше будувати відносини і знаходити ресурси на виборчу кампанію відповідно парламентську. Адже президентська тривала ну, для деяких кандидатів більше 4 Трьох місяців а це є ну досить витратна річ. Хоча хоча, ми маємо знову ж таки ну, розуміти і е, тут бути реалістами, що рейтинг Зеленського ж то на 75%, як у другому турі, да? тобто це було протестне голосування. Ну, і кажу, реальний, про 30 е, е, ну, я думаю, що реальний рейтинг це рівень першого туру. І да? е, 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 якщо Зеленський не буде робити певних контроверсійних речей до парламентських виборів. Тобто тут важлива посада генерального прокурора, хто ним буде, да, припустимо, тут важливо все ж таки представлення деякої зовнішньополітичного вектору, да, тому що ну, одне звільнити да, очільника зовнішньополітичного вектору, інше міду. Я маю на увазі інше. Відповідно представити, яка стратегія буде цієї людини. А відносини з гройсманом. Ми в цілому, в цілому побачили, тому що якби була воля тих Політичних сил, які Ну, скажімо так, заявили публічно чи відносно публічно про симпатію до услуги народу і до можливу співпрацю в майбутньому. Вони чітко показали, що Гройсман поки що їх влаштовує. Їх влаштовує цей кабінет міністрів. Це є логічно, тому що в цілому міністри йшли по квотам саме тих політичних сил, які зараз є більшістю, і ці міністри в їх інтересах мають працювати протягом ще там ну трьох місяців, майже да до моменту. Зміну на зміни наступної ради. Знаєте, що мене турбує взагалі в цьому всьому моменті? моменті? Да? З одного боку є плюс в тому, що є ну власне певний люфт для розвитку нових політичних сил, в іншому, з іншого боку, є мінус, тому що ну ти нічого не можеш якісно збудувати за два місяці. Ну навіть не за два, а за. Три тижні, за три менше, тижні. Ніж за да, менше ніж за місяць. Менше ніж за місяць, і в цьому всьому з одного боку може бути величезний поштовх до якісного оновлення і до оновлення суті мислення людей. Е, оптимістичний сценарій або песимістичний сценарій, що інтереси держави тут теж можуть бути втраченими. Да? Ну, тому що той, хто впевнений в своїй правоті, ну навіщо тоді поспішати? Будь-які відносини, які формуються з поспіхом, да, вони ну, не є досить стабільними. Тому, як на мене, оцей запит на нову якість, який часто замінюється ілюзією, що нові обличчя це є нова якість, ем, ну, викликають неправильні стереотипи, а відтоді можуть пройти і політичні проекти, які є ну, виключно брендом і так само інвестицією фінансово-промислових. Катерина, ви на початку сказали, що у Зеленську зараз медовий місяць. А от коли закінчиться цей медовий місяць? Є певний дедлайн? Це, до речі, навіть технологічний термін, який використовується в політичному консалтингу. А в залежності від країни, ну це може місяць-три місяці бути. А у нас? В залежності від кандидата, ну місяць-три місяці. Подивіться, соціологічні дослідження так само. Тобто, люди е, дають е, ну, першу таку хвилю оцінки протягом 100 днів. 100 днів це три місяці. Це класика жанру да, і е, е, от після перших 100 днів може рейтинг, ну знаєте, кандидат це як автомобіль з салону. Ну, тобто, він як тільки ну стає на свою посаду, відразу втрачає в рейтингу. Ну якби поступово це да? світова практика. Це на світова не лише практика. Да, Україні питання, так питання питання просто в рівні. Ну тому що коли Макрон втратив там чотири пункти в своєму рейтингу, то всі казали, о, ну такий капець Макрон втратив 4%. відсотки. А вона часто люди втрачають як народний фронт, припустимо, 25% відсотків підтримки. Да? ну мінус. Декі президенти обиралися з рейтингу 51%, Відсотків намагалися переобратися і на виході отримали через п'ять років. 5. Петро Олексійович зараз теж створює е, новий політичний проєкт е, Європейська Солідарність. І, як на мене, цей, цей, цей процес виглядає досить штучно. Е, ну, Кононенко не мій. Він йде по округу, але цей округ він готував уже три місяці і все зрозуміло. Грановський теж не мій, але він працює по округу в м, Харкові. Знову ж таки, більше трьох місяців. Е, а я йду до політичної партії, де будуть нові. Обличчя Розумієте, я просто ну, якби технологічно розумію цей процес. Да? Тобто, ну я абсолютно без ілюзій з приводу якості. Якість може бути сформована виключно, ну, знаєте, систему можна витіснити виключно іншою системою. Інакше ви, припустимо, як хороша людина, заходите в парламент, у вас немає позиції в потужному комітеті, припустимо, які у вас інструменти впливу, або ви заходите фракцією шість людей. Які у вас інструменти впливу, у вас немає ну, якби жодних квот, ну, як цей, цей уряд і розподілення комітетів було такою класичною піснею про те, що в опозиції в цілому фактично не було ніяких інструментів впливу. Тому, якщо ми говоримо про нову якість, як на мене, вона може народитися виключно таким алгоритмом: системні політичні сили, які створюються без поспіху. Політична сила ця бере просто хорошу людину, які ще залишилися в Україні, які мають ресурси, все ж таки певні. Ну тобто не заробітчани, а певні ресурси і організаційні, і фінансові. Ну я зараз не кажу, що в кожного має бути по 200 тисяч доларів. Да? На місцеві вибори це може бути по 2 тисячі гривень, да? але ця людина має бути самодостатньою і замотивованою. І партія перетворює її просто з хорошої людини профільного, е, припустимо, журналіста, да? який розбирається в свободі слова і. Там, можливо, культурній політиці, людину, яка розуміє державне управління, яка розуміє бюджетний процес, яка бере участь в внутрішньопартійній демократії, а відповідно бере на себе частину організаційної роботи, без цього теж нікуди ну, не подінешся. І відповідно людину, яка має свій блок спеціалізації. Припустимо, якщо це журналістика, то є там ну, три да, блоки, які наближені до цього. І саме така структура може бути стабільною, вона вирішує питання кадру. Тому що людина, яка просто собі хоче купити місце, припустимо, вона не буде ніколи займатися орг роботою. Да? І в цілому вона не має якоїсь спеціалізації. Да? А тут ця сама ну, по мета. собі структура, да, інша мета, сама по собі структура а, і проекти, які партія реалізує безпосередньо з виборцями. А якщо говорити, припустимо, про місцеві вибори, то там просто недостатньо зайти на телевізор і розповідати, припустимо, підвищимо тарифи. Да? Там потрібно чітко а, пропонувати певні дієві. Механізми, які ти з ресурсами, припустимо, міського бюджету можеш робити, да не забуваючи виборець... про політику добрих справ в межах самої виборчої кампанії. Не завжди знаєте, не завжди насправді були кейси навіть от з нашої роботи, коли один кандидат витрачав 200 мільйонів, інший 200 тисяч, один роздавав все, що можна, і використовував адмінресурс, і пролетів а інші а інший просто виконав свої зобов'язання перед виборцями. Ну зібрав підписи, виконав зобов'язання і потім проінформував, що це зобов'язання Виконана, да, це теж потребує ресурсів, тому що кожного виборця потрібно обійти. Да, ну, тобто це не зробиш там за дві копійки. Да, і я е, не дуже ну, якби погоджуюся з ілюзіями, коли кажуть, що у нас буде партія волонтерів. Ну, друзі, ну будь-який процес організаційний не може нічого не вартувати. Ну це ж брехня. Е, тому його просто питання, як ти організуєш? Візьмеш в одного олігарха 15 мільйонів. Це дуже спокусливо. Знаєте, коли ви щось будуєте, от, припустимо, ви задумали побудувати партію. Їздите по регіону думаєте над програмою, розумієте, як це складно. Набрали, припустимо, по всій країні всього там, 100 тисяч доларів і то ну там дуже задоволені. Потім до вас приходять кажуть, на тобі 15 мільйонів, займайся, і, і так воно не працює. Тому, тобто що Вакарчук тоді... приречений на неуспіх. З організаційної точки зору, скоріше, так, з змістовної точки зору, він збирає ну він залишається лідером думки. Я просто цими розмовами про оргструктуру намагаюся сказати, що ну мало просто бренду. Тобто, от ну, Зеленський пройшов на бренді, але якщо він зараз не вибудує ту саму організаційну структуру, то його життя, ну політичне життя, я маю на увазі, буде таким самим недовгим, як у народного фронту, який зайшов на великих сподіваннях на красивому брендингу, але потім ну скотився до рейтингу 1%. І це для країни не важливо. Ну не це для країни важливо, тому що не важливо, ну відповідно, який рейтинг ти маєш зараз. Але важливо, але політична сила, яку ти підтримував на цих виборах, на наступних теж взяла участь у виборах, а не стала з солідарності, яку ти підтримував тепер якоюсь новою політичною силою ЄС. А хто тоді несе відповідальність, припустимо, за ці рішення як позитивні, так і негативні? От децентралізація недороблена Ну недороблена вона а в даний хтось хіба, думає про відповідальність? Ну суспільство має ставити ці питання. Розумієте, в чому справа? Ну взагалі, чому мене це турбує? Тому що я ну там часто буваю в регіонах, да? І я сама з Херсону родом, да і в Херсоні от глобально нічого не змінюється. Да? Підприємства закриті, ну побудували один е, торговий центр. Да? Тобто грошей в регіон немає, е, зайнятості тобто, немає. Тобто абсолютно, і це і це відбувається, тому що бренди. Не несучи постійного зв'язку з виборцями, не можуть забезпечити ну, цього зростання, тому що до виборів про стратегію думати рано і немає часу, потрібно гроші шукати. А після виборів вже немає часу, тому що є поточні завдання. Розумієте, в чому справа? І цим відрізняються глобально неуспішні країни політично від успішних країн. А інтереси громадян, інтереси людей, взагалі там десь як кажуть на задвірках. А, а інтереси людей, це розумієте. Інтереси людей це ж не просто скиглення, це прагматична історія, тому що стабільні. Тому що у людей є свої потреби, ну, які зараз є. І, і, і реалізувати. це питання розвитку економіки. Ну, тому що перукар в Україні і перукар у Франції заробляють різні кошти. І це все залежить якраз від організації. Да, диві суспільного владу, да. Дивіться, от справжньою сенсацією президентських виборів став результат Ігоря Смішка. Взагалі, які його ви бачите подальші перспективи у політиці, сьогодні стало відомо, що. П'ятницю, власне кажучи, 31 травня стало відомо про те, що Дмитро Гордон очолить його передвиборчий штаб. Е, дивіться, Смашко глобально був таким самим віртуальним продуктом на виборах, але на іншого споживача, як і Зеленський. Ну, тому що глобально е, ну, він же не представив теж своєї команди. Да? Тобто він сказав: Я е, ну, там, людина з досвідом, я працював у США. Я спеціаліст по розвідці, відтоді ну, він відповідає на запит безпекового питання. Тобто він більше просто грав на іншому електоральному полі тих, хто голосував за самопоміч, відчасти тих, хто голосував за пана Гриценка, тому що в цілому позиціонування у них дуже схоже. І гордон як не можна його назвати інструментом, як медіатор. Як медіатор цієї політичної комунікації, виступив досить, ну, виступив досить ефективним. Але тут для Смешка, я знаю, що в нього дуже великі проблеми з точки зору підбору регіональних осередків, регіональних лідерів партії, особливо мажоритарників. Тому що люди розуміють, ага, я зараз ну, до кінця не розуміючи в цілому політичної позиції Смишка, можу піти від нього мажоритарником. Припустимо, отримати плюс там, 3% від того, що я піду, ну максимум 3%, Витратити кошти і, припустимо, не пройти. А до цього самого розумієте, зараз величезна конкуренція за людей. Ну от класичний Петро, припустимо, в Одесі, який лідер думок да, і ще й має певні ресурси. До нього ж зараз ходаки ходять з всіх політичних сил. І по суті, Петро просто обирає, де в нього більше шанси. Ну, тобто, якщо до класичного Петра, який ну просто тобто, бачить вже не собі... Петро ходить до партії, а партії ходять за абсолютно. Петром. Абсолютно, да, по партії знають, що Петро є достойною людиною, гарним організатором і людиною з грошима, да. І тут Петро може обирати або прагматично ну, з ким легше пройти. Ну, тобто в Одесі, припустимо, йому легше буде пройти з командою. Да? І він тоді погодиться працювати з. Ну, припустимо, по мажоритарці, тому що з це плюс там, 10% мінімум да, до рейтингу. А працювати зі смішком це плюс 3% до рейтингу. І відверто Петро ж не знає комплексної політичної програми ні одного, ні другого. Да? Він просто може довіряти людині, яка запрошує його, а може не довіряти людині. А якщо людина, ну скажімо так, з державницькою позицією, я таких багато знаю в регіонах, вони кажуть, ні, ми подивимося, ми пропустимо ці вибори. Вони у поспіху, ми подивимося, і відповідно, можливо, в наступному електоральному циклі будемо брати участь. В Наступному електоральному мається на увазі початок з місцевих виборів 2020 року. От наразі. За ми спостерігаємо такий собі кастинг, я не знаю, процес аго, ми шукаємо кандидатів з вулиці. Оце така гарна технологія, чи все ж таки щире прагнення знайти чесних, відповідальних і порядних серед людей. Ми це подивимося з точки зору, ну, дивіться, я думаю, навіть серед наших глядачів є е, певні люди, які ви маєте, якщо на увазі ліфт, оцей проект пана Зеленського. Там, якщо я не помиляюся, завантажуєш резюме, і е, ну, і з точки зору роботи в офісі Ну, і відбірна мажоритарку. Е, там здається, якщо хочеш працювати в офісі, завантажуєш резюме, і якщо е, Хочеш балотуватися. Я думаю, що глядачі можуть зробити експеримент, подати своє резюме, якщо вони хочуть балотуватися, і подивитися, наскільки з ними зв'яжуться і будуть комунікувати. Там наскільки я розумію, невелика кількість заявок, ну відносно великих цифр України. Подивимося, наскільки люди пройдуть ті, які подавали ну відповідно відповідно ці заявки. Все буде видно в найближчий час. Але розумієте, написати красиве резюме і відео інтерв'ю, це ж не є запорукою, припустимо, того. Що кандидат просто пропише красиве резюме, а потім, припустимо, перейде з команди в Кононенко команду, тому що там буде вигідніше. Ну не треба фактор. ж мати час для того, щоб з цими людьми поспілкуватися, відібрати їх, почути їх, власне кажучи, думку. Тут же я кажу, час же піджимає. Я думаю, що менше ніж за півроку це зробити дуже складно, ну чесно. Тим паче, що ну от коли ви припустимо запрошуєте людину до команди політеки, ви ж даєте певний період стажування, певні завдання. От в політиці є так само є стратегія партії. Ну припустимо, по е, підвищенню вартості ціни паю. Да, от така стратегія розвиток села. Ми даємо завдання кандидату А реалізувати програму з приводу просвітницької кампанії по підвищенню ціни пая. Ну, можна прийняти деякі законопроекти по підвищенню мінімальної ціни. І припустимо створення пілотного проекту по товариствам пайщиків, які ну, утворюють такі нові ну, кооперативи там, або нові колхози. Ну, це більш, дозволяє більше заробляти на селі. Якщо людина впорується і дійсно їде в село, цим займається? Ну як на мене, тоді вона партії підходить. Якщо вона не їде до села, не спілкується з людьми, не має бази своїх прихильників, то а в чому тоді ця людина політик? Ну, можливо, вона розробляє якісь якісні законопроекти. Тобто, розумієте, якщо говорити про політику як служіння, є певні ну, KPI, да, або показники ефективності того служіння. І не можна бути політиком, не спілкуючись безпосередньо з людьми. Ну, тому що лідерство будь-яке це кількість людей, які готові щиро за тобою йти ну, на різні види активності. Тому кінцевий показник ефективності будь-якої партії, яка системно працює в Україні, має бути кількість людей за кожним з вас. А у нас люблять зануритися з головою в теплу ванну, відірватися від реальності. І потім від 25 отримати один відсоток. Дуже повчальна історія. Маємо те, що маємо. Да. Катерино, дякую, дякую вам, вам за цю розмову. Політехнолог Катерина Одарченко була гостею студії Політека Онлайн. Залишатися разом із нами і до нових зустрічей на політека. До побачення. Кожний раз, як подонки і марадьори стаються бізнаказними. Простим людям приходять недобрий вечір. підписуйся